Власне, ми маємо змогу особисто поспілкуватися із новими рекордсменами, із новими колишніми, і дізнатися у них подробиці. Думаю, їх рекорд побити ще довго ніхто не наважиться. Вікторія, Олександре, вітаю вас. Ви чуєте нас? Здравствуйте, спасибо. Розкажіть, як взагалі наважились на цей рекорд? Хто був ініціатором, чия ідея? Ідея була моя, поскольку было принято решение и получено согласие со стороны Вики, переживая немножко. Только потом пришла мысль о том, что это еще может быть рекордом. А знали вы, что вот встановлення такого рекорду может знищити ваше кохання? Мы не знали, и я так не считаю. А скільки ви взагалі планували? Були у вас якісь терміни, от в які ви хотіли тримати ці кайданки на ваших руках? Не знаю, рік, два? Да, 3 місяці ми планували ізначально і, в общем-то, превысили цю планку. А чому все-таки вирішили розійтися? Що стало каталізатором цього вашого розлучення? Все как-то накладывалось одно на другое, и мы поговорили и пришли к тому общему, что совершили сегодня, сняли цепь. А проблема была в том, что вы проводили 24/7 разом? Проблема была в том, что вы 24/7 проводили разом час? Я думаю, что да, я думаю, да. Саша считает иначе. А не думали про то, что... Я считаю, что 24/7 настолько сплотили то, что мы проводили... Продовжуйте. Что нас столько сплотило, наша цепь, наше времяпрепровождение 24/7 совместно, нас столько сплотили, нас заставило это все друг друга слышать, понимать и так далее. И, в общем-то, что в последующем и привело это полное понимание и то, что мы друг друга слышали, привело к пониманию того, что мы совершенно разные и не подходим друг другу. Тобто ви розходитесь уже раз і назавжди, чи все-таки є якась ймовірність того, що ви візьмете паузу і потім зійдетеся таки? Ну просто, можливо, вам потрібно перепочити одне від одного? На даний момент ми розходимося навсегда, ну а в дальнейшому, це ж життя, ми не знаємо, що буде завтра, поэтому вот так. Зарікатися ні від чого не готові, але не плануємо возобновляти наші відносини. Дякуємо вам. Це були Вікторія і Олександр, рекордсмени, які 123 дні пробули закуті у кайданки разом 24/7. І, власне, так закінчилася ця історія.